І Донбас знову обстрілюють вороги. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще двох. На Донецькому напрямку протягом доби росіяни обстрілювали Красногорівку Мар'їнської громади і Курахове. Зафіксовано поодинокі обстріли Авдіївки. На Волноваському напрямку зруйновано будинок у Максимівці Вугледарської громади. Під вогнем – Вугледар і Богоявленка. На Горлівському напрямку у Нью-Йорку одна людина загинула і двоє поранено. Пошкоджено 14 будинків і школу. Також у Торецьку пошкоджено адмінбудівлю. У Часовоярській громаді пошкоджено дві приватні будинки, багатоповерхівку і промислову будівлю. На Лисичанському напрямку одна людина загинула у Торському Лиманської громади.